Чинний кодекс дозволяє маніпулювати нормами, як буде завгодно міліція. Якщо є зацікавленість міліції, неважливо, чому ця зацікавленість. Вони хочуть показати там черговий показник, щоб був, і щоб їх похвалили за розкриття злочину. Чи реально очевидний злочин є, де вже треба вносити відомості. Це стосується таких злочинів, там, які пов'язані з насильством, наприклад. То там проблеми, як такої, не існує внесення. А в інших випадках людині довести, хоча б дати старт розслідування справи абсолютно складна і малоперспективна річ.